Актор Роман Каверзін грає роль поета Івана у віршованій виставі-перформансі «Один за творами Петра Скунця». Навіть не те, що граю, а якби розповідаю його історію, його життя, його творчість, те, що йому боліло. Бо він був така людина дуже широкої статі, він відчував цей світ по-іншому. І саме у цій виставі ми хочемо донести його внутрішній світ, як він це бачив, як він бачив життя. Це треба було знайомитися з біографією, зрозуміти, що це людина, які в нього були погляди. Навіть не тільки у віршах, а й в житті, що він робив, хто він взагалі такий і що він хотів нам сказати. Він і вона – цих героїв грають Ксенія Пуржаш та Дмитро Бурма. Втілення жіночого початку, світлості, тобто коли чоловік шукає, наприклад, сенс життя, і він не може нічого знайти, йому скучно, йому сумно, без жінки. І тут з'являється жінка, і я є тим началом, початком жінки, яка освітлює все навколо. Режисер мене побачив як світлу дівчину, світлу, яка може так само осяяти світлом. Вже чим надихалося, це десь, можливо, Адам і Єва. Моя роль – образ людини, чоловіка, як і моя партнерша. І наша сцена перша – це відображення якогось, зародження, кохання, як це відбувається, коли це чисто, коли це перше, коли дві людини там живуть своїм життям, ніби все добре, але, як кажуть, людині потрібна людина, і вони підсвідомо тягнуться один до одного і кличуть. І коли вони зустрічаються, це цей процес, як кажуть, хімії. Перформанс «Один» – вистава, яку підготували актори Закарпатського муздрамтеатру з нагоди 80-річчя ужгородського поета Петра Скунця, який помер 15 років тому, режисер Василь Шершун. У нас в театрі започаткований цикл вистав по закарпатців, які отримали звання лауреатів Шевченківської премії. Першого ми поставили Дмитра Кременя, зараз Петра Миколаївича Скунця, якого я дуже добре знав. Я 42 роки в цьому театрі, і майже з перших літ, як я приїхав сюди, ми познайомились. У нас відбулася тісна співпраця, і така молодшого товариша із старшим була велика і гарна дружба. За словами Василя Шершуна, триває вистава годину, роль грають 25 акторів. У перформанс «Один» увійшли твори Петра Скунця різних періодів. Оце буде якраз поетична драма, де використані вірші і його юних літ, потім використані пізніші його вірші. Тобто ті, як мені здалося, вірші, які є такими акцентованими в його творчості. Чому назва «Один»? А тому що Петро Миколаївич написав свою останню збірник книгу, і він її назвав «Один», і ця книга саме отримала Шевченківську премію. Для вистави фото з домашнього архіву дала дочка Петра Скунця Наталія. Фактично вони самі все підготували, єдине, що ми допомагали, ми фотографії давали, деякі відео надавали. Вистава ця відбудеться вже без батька, але я думаю, в ній буде вистачати емоцій, любові, болю, страждань, зневіри. Я тільки заглянула за ширму цієї вистави, але думаю, що Василь Васильович зумів якнайкраще, він ще за життя вони один з одним впрацювали. Виставу «Один» за творами Петра Скунця актори зіграють 6 листопада о 18-й годині на великій сцені Закарпатського муздрамтеатру. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.